Всім привіт! Цього року, напевно, всі будуть так фарбувати яйця, бо вони дуже мило виглядають, неймовірно яскраві і не так, як завжди. Для початку, власне, розводите барвник, який ви купили. У мене це сухий звичайний барвник для яєць, в який я додаю по столовій ложці оцту. В інструкції написано додати потім ще 250 грамів окропу, але я завжди додаю трішки менше. Щоб банки не тріснули, кладаю в них по ложці. І буду додавати окріп. Бачите, наливаю трішки менше половини банки, десь по 200 грамів приблизно наливаю. І тепер найпростіше. Потрібно яєчко гарно змазати олійкою. Просто серветкою або спонжиком не вийде, не буде цяточок. Її треба прямо облити і щоб там було багатенько олійки на яєчку. Опускаєте в барвник і витримуєте час, який у вас написаний на етикетці. Далі достаєте ось таке гарненьке яєчко в крапочку, змащуєте рослинною олією або шматочком сала. І отримуєте ось такі блискучі в крапочку яєчка.